Кожна історія – це маленька намистинка. Це служіння життю. Як був заснований хоспіс? Мене завжди цікавило питання, і я не знаходила відповіді. Тому що багато є закликів не переривати вагітність проти аборту. Але чи є якась альтернатива? Чи є якась пропозиція? А що робити батькам, яким поставили вади під час вагітності? Летальні вади. І якщо казати не абортувати, знаючи їхній досвід і як вони це, в якому стані вони переживають, вони залишаються сам на сам. І їм немає підтримки. Так, вони не переживуть, але куди вони лишаться, з чим вони лишаться, з чим вони стикнуться. І маючи такий досвід ще навчання за кордоном, я зустрілася, тобто десь так для себе відкрила, що існує все ж таки альтернатива, як перинатальний хоспіс. На той час я не знала, що це будемо робити ми це в Україні, але після навчання, коли повернулися, почала працювати в медико-генетичному центрі і стикнулася з нашою реальністю. Появилися наші батьки одні, пізніше інші. Кожна їхня історія, кожна історія того їхнього дитятка, вона нам проторовувала шлях. Тобто від 13-го року ми йшли з нашою реальністю. В 17-му році ми зрозуміли, що далі мусимо щось змінювати в нашому суспільстві. І як наслідок утворилася наша громадська організація «Перинатальний хоспіс «Слід життя». Це, власне, перша пропозиція перинатальної паліативної опіки і супроводу в Україні. Як батьки дізнаються про вашу громадську організацію? Дуже добре працює сарафанне радіо. Також наші лікарі, з якими ми вже співпрацюємо не один рік, вже також рекомендують своїм пацієнтам, своїм друзям, знайомим. Маючи досвід курсів передподружніх наук, там ми також торкаємо цієї тематики. І згодом самі батьки, коли, якщо не з ними це стається, а стається з кимось ближнім, родичами, друзями, тоді даються телефони. Тобто в нас також є сторінка в Фейсбуці, наш Інстаграм, і люди в мережі один одному передають. Батьки звертаються із цілої України? З цілої України, а тепер і за кордон. Як часто вдається батьків відмовити від аборту? Наше завдання не відмовити від аборту. Наше є завдання бути разом з тими батьками і бути разом з цією дитиною. І якщо батьки хочуть йти вперед, то щоб вони не залишилися сам на сам. Ми стаємо просто допомогою, крокуємо разом з ними. Але це не тільки ми потрібні для батьків, ми потрібні також і для медперсоналу. І маючи вже тепер досвід, самі медичні працівники, вбачаючи в нас велику також підтримку і допомогу. Як довести цінність короткого життя? Наше гасло організації не може додати днів до твого життя, однак може додати життя до твоїх днів. Під тим принципом ми користуємося, втілюючи, даючи розуміння, що немає такої маленької ніжки, яка б не могла залишити слід у цьому світі. Кожен з нас залишає свій слід. Навіть якщо це маленьке крихітне життя, дитя, яке перебуває в лоні, маючи декілька тижнів, наприклад, там 5-6, або тих декілька хвилин, які ми можемо навіть тримати тих на руках того маленького янголятка. Наше є завдання віднайти сенс. Сенс того життя, яке проходить цей світ. Бо Бог ніколи не помиляється. Коли Він дає таке життя, такого терміну життя, є певна місія. І з часом ми розуміємо, що ті маленькі діти більше можуть зробити за своє життя, ніж ті, хто проживає 60-80 років. Тому що вони приносять зміну. Зміну в самій мамі, татові, в сім'ї, але в кожного з нас, хто є перед нами. І також це додає можливості відкритися нам на доброту, на милосердя. Просто бути з тим життям, відчувати його, навіть коли це є декілька тижнів, коли це перший триместр. Те маленьке життя, воно змінює. Змінює чоловіка, змінює жінку на тата і маму. І те материнство, і те батьківство вже не пересікнеться, воно не стирається, воно триватиме вічно. Навіть якщо прийде інше дитя в ту сім'ю, це вже буде інше материнство. І ось ті кроки крокуємо разом з батьками, надаючи сенсу, відкриваючи місію тих крихітних діток, які приходять до нас.
Як відбувається супровід таких батьків? Якщо телефонують, якщо ми можемо зустрічатися, є дуже багато розмов особистих, індивідуальних, є по телефону, є також плануємо консультації, навіть якщо потрібно, з медичними працівниками. Якщо потрібно, ми йдемо разом з ними в пологовий, ми також є на пологах. Якщо є бажання, якщо батьки є християни і хочуть охрестити те дитя, також готові послужити цьому. Якщо відбувається відхід нашого маленького ангела, також за допомогою наших волонтерів, наших друзів, які шиють, в'яжуть маленькі речі, одяги. І згодом ми формуємо відповідні пакуночки для тих маленьких наших дітей відповідно до потреби. І часами йду також і в патанатомію, в морг. Вдягаємо, приготовлюємо до зустрічі часами і прощання з тим дитям. Також допомога і супровід не завершується моментом смерті, але також ми маємо зустрічі вже опісля. Часами зустрічі є з мамою разом з татом, а також є наразі зустрічі з родичами. Тому що шлях це тільки починається і він триватиме. І наше є завдання просто бути. І десь допомагати, розуміти, що відбувається в цій сім'ї, на що потрібно звернути увагу, щоб не були певні такі конфліктні ситуації. І просто дати зрозуміти, що є місце на горювання, є місце на час для себе, для свого цього проходження. І віднаходити місце тої дитини в тій сім'ї. Які виклики щодо цієї сфери є в суспільстві? Проблема є, тому що про неї ніхто ніколи не говорив. Це було табу. І зрештою, тема смерті є завжди табу. Коли ми починали з 13-го року, то навіть ніхто не хотів чути і слухати. І казали, ні-ні, в нас діти не помирають, ні-ні, це не нас не стосується. Але згодом життя триває, і ті випадки є. І якщо так подивитися, то на рік, бо близько 50 тисяч таких може бути випадків. То тих, які є відомі, зафіксовані. А якщо це маленькі, тільки тижневі діти, яких навіть не йдуть в статистику. Але це тільки тих дітей. Але це є також зранена мама і зранений тато. Але це не тільки тато і мама переживають втрату. Бо є дідусі і бабусі, які чекали на внука, на внучку. Вони також, то ще зростає кількість людей, зранених в геометричній протопрогресії. Ця тематика торкає не лише родичів, бо є ще друзі. Як повестися, що сказати, зробити вигляд, що нічого не сталося, чи щось запитатися. Є також сусіди, які живуть пліч-опліч і бачать тих батьків, і також нараз опускають очі, нараз мама каже, від нас відсторонилися, наче ми якісь прокажені, а ми хочемо правдивого спілкування. Ніхто навіть не запитається за нашу дитину. Але також є церковна спільнота. Тому що якщо батьки християни і приходять входять на парафію, вони також переживають свою втрату, і церква, як мама, має також розгорнути свої руки для того, щоб їм допомогти. І тому тема втрати, ми не кажемо, мама і тато втратили дитину. Це ми всі втратили, власне, цю дитину. І говорячи на цю тематику, шукаючи різні шляхи вирішення, освіченість в суспільстві, воно деякі речі може попередити. Менше може також відбутися зранення. І це, зрештою, для нас розуміння, що кожне життя є важливе. Як лікарі сприймають монахиню у цій сфері? Ми є люди. І коли бачиться не тільки монахиня, але бачиться людину, можна послужити. І більше того, нараз є прихильність. Я пригадую, як одна мама в пологовому, яку було врятовано, але не врятовано її дитини. Відповідно, там була велика кровотеча. Дитина була здорова, але були передчасні пологи, і, відповідно, дитину не вдалося врятувати. А мама бачила, як я проходила до іншу палату, до мами відвідувала, і вона покликала, каже, можна з вами поговорити? І потім, коли розказала свою історію, і ми могли також надати їй допомогу там далі, по подальших кроках,
І вона сказала такі слова, які потім мені торкнули також. Вона каже: ви знаєте, я зараз переживаю пекло, але я ніколи не думала, що церква може зійти аж до пекла і там мене зустріти. Лікарі також. Вони також переживають втрати. Оце є на щодень з тим стикатися. Більше того, в медичній освіті немає жодного курсу, жодного предмету, жодної теми, яка би висвітлювала, як надавати допомогу батькам, які зазнали втрати. Як надавати допомогу, власне, перинатальної паліативної опіки і супроводу таких батьків. Тому дуже часто самі медперсонал залишається сам на сам зі своїми переживаннями і роблячи певні часами і кроки, які є болючими для батьків, але часами просто від незнання. Але також, як лікарі кажуть, я не знаю, як ви працюєте з батьками, але нам набагато легше працювати. Чому? Тому що ми стаємо посередині між пацієнтом і між лікарем. І часами можна просто згладити ту напругу, бо має бути хтось, хто розуміє і знає, що робити, як з одної сторони, так і з іншої. І тоді це буде взаємно комплексна допомога в рішеннях складних питань. Як працювати з батьками, які звинувачують Бога? Це нормально, коли є образа. Це часами нормально, що є крик, тому що це є прірва, в якій опиняються батьки. І іноді зі сторони також можна дати їм зрозуміти, що це нормально. І вони мають право на це. Подивитися на псалтир, подивитися на псалми. Там є крик, там є волання. І часами ті слова з псалмів є хорошою підтримкою для наших батьків і дати зрозуміти, що вони не гнівлять тим Бога, коли виявляють свій біль. Але для нас є важливо, щоб вони не замикалися з тим болем, а говорили: а Бог хіба не знає? А Господь не знає, як потішити своїх дітей. Як пересічна людина може долучитися до вашого служіння? Найперше, поширювати інформацію про цінність життя. Також надавати контакти, куди можна звернутися. Навіть якщо, здається, безвихідна ситуація. Не раз просто потрібно надати декілька таких ресурсів для того, щоб батьки могли більш зваженіше зробити свої рішення, свій вибір. Також є хорошою нагодою бути долученим до Всесвітнього дня пам'яті дітей, які померли під час вагітності чи після народження. Це, власне, 15 жовтня. І в нашій греко-католицькій церкві 19-19 року вже було воно введено в церковний календар. Наша організація впродовж 6-7 років поспіль організовує на цей день масовий захід на рівні міста, де можуть прийти кожен, не тільки тато і мама, але кожен, хто хоче своєю присутністю виявити повагу і підтримку, пошанування до того життя. І в цей день ми запалюємо свічки, так як запалюються по цілому світі, в 7 годині вечора. Пам'ять тих маленьких дітей, але рівно ж це символ також єднання. Єднання, визнання. І якщо така свічка буде запалена в кожній країні, хоча б одна, є часова різниця. І якщо всі запалять в 7 годині вечора, то весь світ 24 години горить в пам'ять тих дітей. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.